Як живе тимчасово окупований Северодонецьк на Луганщині? Яка там гуманітарна ситуація? Детальніше про це поговоримо з Олександром Стрюком, начальником Северодонецької міської військової цивільної адміністрації. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Доброго ранку. Напередодні всіх шокували дві публікації. Це відео страти українського військовика вагнерівцями і фотографії окупованого Северодонецька. Якщо можна сказати страта міста, то це про Северодонецьк теж. Розкажіть, будь ласка, наскільки зруйнував місто Руський мир? І поясніть, от ці світлини, які ми побачили, так виглядає усе місто чи це окремі райони? Ну, переважно все місто зруйноване, залишилось тільки декілька кварталів, які багатоповерхівок, які більш-менш залишились цілими. Наразі їх використовує зараз окупаційна влада для такого фейкового відновлення, створення картинки відновлення життя у місті. Але 80% міста знаходиться у зруйнованому стані, а десь трохи більше 60%, не підлягає відновленню взагалі будинки, які згоріли, обвалились, та наразі продовжують обвалюватись після штурмових дій. Прийшла зима, вони піддалися впливу погодних умов і зараз рушаться подекуди цілими під'їздами, опадають. Ви розповідали вже у своїх інтерв'ю про терор росіян проти мирного населення. Учорашня публікація зі звістом вагнерівців змусила здригнутися багатьох людей в світі. Але багато з українців, особливо зі східних областей, добре знають про нелюдську жорстокість окупантів. То яка ситуація з викраденням людей у Северодонецьку зараз? І чи погіршилася вона з огляду на те, що ворог явно нервує через плани українського контрнаступу? Ну, наразі ситуація вже більш-менш стабільна у місті, оскільки перші періоди, коли місто було окуповане, тоді відбувалася тотальна перевірка майже всього населення. Наразі зараз вони проводять виборчі перевірки, там телефонів у місцевих жителів, яких вважають не зовсім надійними зі свого боку, зі свого погляду. Хоча містяни знаходяться в такій ситуації, що за відсутності зв'язку, відсутності інтернету, дозвонитись можна на велику землю, лише виїхавши там до сусідніх міст, там Новоайдар і ближче до Луганська. Люди знаходяться в досить складній ситуації, тобто висловлювати свою думку і своє бачення ситуації у них права немає. З погляду окупаційної влади. Тільки восхваління Великої Росії і того, що вона туди прийшла. Тобто таке наративи, які нав'язують людям і вимагають їх притримуватись. Скажіть, будь ласка, але якимось чином реальний стан речей потрапляє у мережу, от як учорашня публікація з цими фото, якийсь канал зв'язку є. І от в зв'язку з цим у мене наступне питання. Ми всі добре знаємо, на жаль, окуповані Росією території зрештою стають місцями масових злочинів, коли ми їх деокуповуємо. Україна постійно готує, документує факти таких злочинів росіян. А чи вдається вже зараз отримувати, бодай, деякі свідчення для цієї бази воєнних злочинів Росії? Знаєте, до нас надходять, але дуже епізодична інформація про те, що зникла там така сім'я, або не можуть знайти зв'язок з такою-то людиною. Але це досить епізодично в зв'язку з досить ускладненим зв'язком з містом. Не системно. А зокрема, коли з'являється можливість вийти в мережу, жителі міста пишуть, деякі пишуть про пограбування помешкань під виглядом відновлення. Мовляв, приходять люди, начебто для ремонту, а насправді грабують помешкання. Чи відомо, хто це робить? Це ворожі війська, це колаборанти, це якісь там, не знаю, спритники, росіяни? Наразі це відбувається під приводом окупаційної влади. Звісно, не без допомоги колаборантів, які долучились до цієї влади. Вивішують цілими списками по декілька будинків, квартири, які нібито будуть скриватись без власника з метою відновлення. Хоча фактично відбувається, там вскривають квартиру під приводом того, що міняють радіатори опалення. З квартири виноситься майже вщент все, що там залишилось. Тому
На жаль, таке відбувається, і відбувається не без допомоги місцевих. На жаль. Щодо такого, чи відбувається, чи є інформація про примусову мобілізацію українських громадян до армії РФ? Ну або ж їй передувала примусова, як то робить Росія, примусова паспортизація, ну і тепер формально Росія вважає громадян типу своїми? Ну, наразі у Сєвєродонецьку відбувається паспортизація, вони там відкрили щось на кшталт ЦНАПу, фактично використовують приміщення, те приміщення, яке було спеціалізоване, і там знаходився центр адміністративних послуг. Наш людям видають російські паспорти, видають луганські документи. Ну, наразі виїхати навіть з міста без спеціальної перепустки з вказанням конкретного міста, куди ти їдеш, із Сєвєродонецька неможливо. Тобто людям, щоб виїхати там до Нової Дари або ще кудись, треба йти отримувати в місцевій окупаційній адміністрації таку бумажку, і по ній люди тоді переміщуються навіть в межах окупованої Луганської області. Угу. Пане Олександре, я правильно розумію, що втекти, уникнути цього, ну просто немає шансів, так, з огляду на те, що ви сказали. Я маю на увазі поїхати з міста, з цієї місцевини взагалі. Ну, людям вдається виїхати, але досить складним шляхом. Хтось їде через країни Балтії, через Європу повертається в Україну. Наразі там в місцевих пабліках з'явилася інформація про можливість нібито поїздки через Росію і заїзд через Сумську область, але ну, досить небезпечний такий шлях. І ну, наскільки він виправданий, важко судити. Хоча людям вдається виїжджати, але досить це епізодичні, ну такі окремі випадки. Кому пощастило, що називається. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову, за вашу роботу. Важка, але потрібна розмова була у нас. Це Олександр Стрюк, начальник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.